Для підтримки вдосконалення професійного рівня наявних фахівців та підготовки нових спеціалістів у військово-морських силах проводиться комплекс заходів з тренувань та підвищення кваліфікації військових водолазів. Група водолазів готується до практичного виконання водолазних спусків. На причалі розгорнуто водолазний полігон зі спорядженням та засобами забезпечення. Задля максимального наближення таких занять до реальних умов, тренувальні водолазні спуски організовуються на різноманітних локаціях – в агресивних і неагресивних середовищах, морських та прісних водах. При виконанні там військових бойових дій ми знаємо, що водолази виконують дуже багато специфічних задач, як в плані пошуку, підйому, розмінування, розвідувальних даних і тому подібного. Для того, щоб ці навики не втрачати, всі військові водолази відпрацьовують також, крім повсякденних занурень під воду в простих умовах, також тренувальні водолазні роботи в агресивних і неагресивних середовищах. Під час тренувань військовослужбовці в першу чергу відпрацьовують дихання та вивіску водолазів для комфортного перебування під водою. У подальшому вони виконують завдання з навігації, пошуку, виявлення, знешкодження вибухонебезпечних предметів, огляду та ремонту підводної частини кораблів, зачистки корпусів та багато інших. Всі виконали своє завдання за призначенням, живі, здорові, в хорошому настрої, готові працювати подальше. Враховуючи, що водолазні завдання є складними у реалізації, а підготовка фахівців проводиться в умовах постійних ворожих атак по українському узбережжю та акваторії Чорного моря, інструктори максимально зосереджуються на передачі водолазам саме практичного досвіду, як власного, так і бойових побратимів, набутого під час війни. Адже підтримання навченості – запорука ефективного виконання бойових завдань.